Прозвучал свисток, начался второй тайм. Я напомню, что 3-2. Забили важный мяч на 19-й минуте как раз-таки Талас. И это сделал Шклярук Никита. Придется искать сейчас ключи для атаки. А вот Талас как раз очень комфортно играет на контратаках. Вот как будут с этим справляться, это вопрос. Ну, я бы так сказал, разбежали от Николайзена. Есть диагональ, а Пасечник открыт, играет Довбыш туда, куда увидел, и опять контратака на Таласа. Ну, то, что я и говорил, это комфортные моменты для них. Ваще, Калачучка, схоже, дала тут дія в цьому епізоді. Не вдала передача від Макровольського. М'яч опиняється у Таласа. Шклярук. Непогана діагональ. Постріл. Ну, я думаю, Олег готовий був до такого удару і навряд чи б це створило йому проблеми. Та, власне, передача. Тичина. От перетримав, здається, все ж таки м'яч Олександр. Бить можна було слева, а слева то бить не любить Олександр. Ну, момент утерян. Притримає м'яч. Відпасував на Іващика. Олександр повертає Григорію. Приходиться создавати високий пресинг Родосу. Но ми знаємо, що City Front Service перебігували просто Талас, і тоді у них вийшло вигравати. Я думаю, що Родос цю заставку поки що ще не ставили, але могли б. Ну і тут просто розкатали. Ващик Олександр, у нас гол забиває. І Петренко Григорій, як я розумію, дав ще один асист. Ні, Шклярук. А Шклярук Нікіта. Якщо я не помиляюся. Так. Тут момент потрібно уточнити. Олег, а хто асист дав? Спроси, хто асист дав. Петренко. Перепрошую, дійсно, Григорій тут, якщо так. Треба бути мені трошки більш уважним. Кравольський. Так, ну, власне, не здоганяє Григорій тепер Павліка. Я не знаю, що буде далі. А тут Варіжук забиває ще один гол. Да, і у нас Пасічник віддав голову передачу. Дуже неплохий момент, чесно говоря, і... Ну, я по позиції граю, я страхую рука, Гриша. І що ж, ще один м'яч у його у скарбничку Варіжок, а і справді він переконливо стає вже найліпшим тепер бомбардиром. Сошніков, міщується удар. Непоганий постріл від Максима. Прогрел. Руки как следует Олегу. Видно, что лишний раз на них дует, чтобы согреться. Потому что погода такая, что опасно достаточно хорошо стоять на воротах. И пустые ворота сейчас. Не туда пошел Тычина, честно говоря. Ребята, ребята. Где руки сыграл? Отложенный пол. Так это желтый, блядь. Номер по сигналу. Ребят, не надо мне подсказывать ничего. Он уже тронул, блядь, но он не играл. Николайзен сыграл на Шклярука. Высокий прессинг сейчас наблюдается от Родоса. Один мяч они отыграли, и я думаю, что взвелись. Только что супер шанс был забивать, когда вратаря не было. Ну, не знаю, не бегут сразу забегать, когда вратаря нету. Стараются разыграть все же до верного. Они всегда работают. Хрыжу красиво разыграл. Ну, и тесно ему было там разворачиваться, чтобы пробить дельно. Видим, что мог. І з цієї позиції класно пробить. Таке враження, що забитий цей м'яч додав Михайлу якоїсь впевненості і, можливо, зараз зловить кураж. Один з найкращих бомбардирів Родоса. Тут Тичина не впорався із м'ячем, а от для Таласа. Петренко навішує. Сошніков. Кравольський зіграв на Варіжука.
что-то такое интересное хотел выдумать, и Талас отобрал мяч. Шклярук, Николайзен. Притримай мяч. Відпасовує на Петренко. Ну, а той вже на добиванні. Некий футбольний нокдаун от Петренко Григория, друзья. И это отвлекло Чучку. И это гол, друзья. 5-3. 6, прошу. 5-5. 5, прошу. 3. Пасічник. Ну, що, знову доводиться Родосу пробувати скоротити відставання від своїх суперників. Варіжук трошки незадоволений тим, як діють партнери, каже, давайте якось заведемося. Ну і справді не так якось по-бойовому. Після декількох пропущених почали діяти гравці вже в тій формі. А от Талас навпаки. Додав обертів, відчув запах крові, так мовити. І це додало їм наснаги. Варіжук не вдається пробитися. А тут хороша нагода забивати знову, але Чучка відбиває. Потужний постріл, і тут же Олег без сили. Сошников на Николайзена Ярослава. І Ярослав забиває важніший м'яч. Важнейший, потому что, наверное, он ставит точку в сегодняшнюю встречу. 6-3 становится, и, судя по всему, Талас ближе к третьему месту. Ну, а у Родоса цифра 3 пока что лишь на табло. Нужно постараться им как следует, чтобы вернуть, будем так говорить, ничью хотя бы, а то она их не устраивает. Ивашек. Максимов на Добыша. Попробовал пробить. Неплохой удар. Николай на Сошникова. Блять, что ты делаешь? Играй, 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 Макс, тихо. Макс, ну тут Максимов и Сошников так трошки зіткнулися. Ру, класне перехоплення, відпасовує на Максима, той пробиває штангу. Нищенко на Максимова. Нужно взвинтить темп однозначно. Вот ходить не стоит Родосу, если хотят ценить то время, которое еще осталось сыграть соперником. Скидка. Максимов через центр. Знову ж таки, Максимов посував на Добиш і далі. На Втичину, ледве не втратив рівновагу. Тут Олександр Міщенко. А тут було порушення прав з боку Івашика. Одразу ж він піднімає руку, вибачається. Непогано відкривається зараз Тичина. Тримав м'яч на полі. І заробляє для своєї команди кутовий. Зеленський, схоже, не повірив те, що корнер буде і хотів розігрувати від воріт. Потужний такий постріл від Максимова, але виглядало більше як занадто сильний навіс на Тичину в цьому епізоді. Настільки неточний був постріл. Шлярук притримує м'яч в центрі поля. Сошников не втримав все ж м'яч. Упустив м'яч. Да, мені здається, раніше трошки м'яч перетнув лінію. Там вже догравали скоріше за інерцією обидва гравці. Тут не обработали м'яч. Шлярук на Івашика. Сошников вдогонку как раз туда, на Никиту, ну, разыгрывают Родос. Правда, три футболиста Талоса прямо здесь
впереди, и как-то, я так скажу, бензин-то подзакончился у желтых. Ну, можливо, можливо. Хоча є завжди шанс, що трошки перепочине зараз, деякі гравці і додадуть екшену. З боку Родоса саме, я маю на увазі. Максимов на пасічника догоняє м'яч, відкрився. Добиш. Много розрізних рискованих передач Родос віддає, а розворот ніхто не рішається робити. Кітка, ось Шлярук не влучає поворотом. Просто неймовірний момент. Зовсім не схожий на Нікіту. Одразу ж продовжує далі. Дається Довбишу розвернутися, зберігає він контроль. І тут порушує проти нього правила Петренко. Грамотне рішення, чесно говоря, Довбиша. Іменно підставитися під фол, коли мог устояти на ногах. Понимає, що далі подвіження нет. Вдається Шліруку дотягнутися, але пасічник перший на підборі. Відпасовує. Сімінка тут далі. Хороший розворот від Довбиша, достає м'яч, от прострілити не виходить. Буде ще один угловий, 9 минут, друзі, є для того, щоб виправити ход гри. На самом деле, времени вагон. Как играть будет, вот это уже другой вопрос. И будут ли подключать пятого сегодня Родос, это тоже вопрос. Могли бы. Могли, я думаю, это взвинтило бы чуть темп, если понимает, как это делать. Что вы застыли? Вы две минуты ходите уже просто так. Максимов на пасечника. Закрывает снова Максимов корпус. Сам доступ к мячу. Видим, что этого недостаточно. Талас будет разыгрывать аут. Чуточку охладела игра. Як и погода, власне. Да. Сегодняшняя. Ну, можливо, це таке затишье перед бурею и трошки перепочинуть обидві команди або Талас. Чи Родос, побачимо, як трапиться насправді, і активізується. Скидка. Вбирає такий пасічник м'яч. Максимов, вдогонку, класна передача на Тичину, ударна позиція, і закриває цю ударну позицію такий Шклярук Нікіта. Треба швидше пробивати Олександру, якщо він хоче забити. Або прострілювати. Невдала передача, одразу ж намагається цим скористатися Талас. Ніколазі притримує м'яч. Вдалося зберегти володіння, але шанси для хорошої контратаки вже втрачені. Щоправда, другим темпом, можливо, вдасться розвинути непогану позиційну атаку. Постріл, Чучка дотягується, незручний для нього неприємний удар, адже рикошет підправив траєкторію польоту. Варіжук! Не вдається переграти Іващика. Тим не менш, м'яч зберігається за Родосом. Ну, обыгрывать влево для левши, конечно, это не лучший вариант. Тут знаем, что Александр как раз-таки левая нога цепляется, и вот он зацепился. Сейчас был момент снова у Родоса. Иди, Ярь! Петренко смещается. Боротьба, и зря, что мяч обоняется у Родоса. Ребята! Никого! Встали! А! Здорово! Удается выбить, продолжает атаковать Талас. Это зрячий удар от Петренко Григория, друзья. Очень зрячий удар. Шутит насчет силы, но на самом деле, а почему? Зачем бить сильно, если можно забить вот так? 7-3, ну, мабуть, якщо зважити на те, що залишилось 5,5 хвилин, то цей гол і ставить крапку у нашому
у цьому протистоянні. Це неймовірно, згущується зараз туман. Чесно кажучи, я навіть трохи радію, що це останній матч на сьогодні, адже не знаю, якби ми грали о 9-й вечора, наприклад, сьогодні. В тумані Варіжук притримує м'яч, відпасував назад напасічника. Ніщенка на Макровольського. Зграли під пісню, я тут ще розганю руками. Старається притиснути суперників до їхніх воріт. Зараз Родос почули, що беруть паузу, трошки перепочувають Талас і намагаються цим скористатися, аби трошки скоротити відставання. Хороша діагональна передача, якраз таки на Петренка Григорія, на дальній штанги Іващик Олександр. І забиває Олександр Іващик гол. От що значить концентрація от Таласа. Собрались, отіграли свої, будем так говорить, пропущенные мячи, выбились в лидеры и сейчас продолжает достигать результата. Нужен явно подключение пятого, как ни крути. Ну що ж, Григорій з таким чином стає і справді найкращим асистентом у своїй лізі. 12 асистів. Какой момент только что у Михаила был. 12 бы опередил всех, да, получается? Да, випередив Павлика. Іващик притримує м'яч. Цвітка. Смислі? Що смислі? Ти що прикалюєш? Пасічник. Ну, якось занадто емоційно Сошніков реагує. З цього ракурсу трошки по-іншому оглядала ця ситуація. Можливо, варто і задумуватись і над тим, що з різних позицій зіткнення можуть виглядати по-різному. Іващик. Довбиш, притримує м'яч, діагональна передача, Мокровольський в центр, Варіжук. Ну, Мокровольський, чесно говоря, от суперважні моменти не забиває. Не знаю, розуміє, я думаю, сам, що часто буває, іменно якраз, коли дуже потрібно постаратися забити. Очень класно ушов в сторону Варіжук, пробивав, не забив в цьому епізоді. Ну, м'яч чиркнув, каркас воріт. Тут непогано відкривався. Іващик то насправді. Поперечна передача на Нікіту Шклярука. Та ще один гол. Тут уже Іващик Олександр дає голову передачу. І Шклярук Нікіта ще один м'яч забиває в цій зустрічі. Ну, ціла феєрія голов. От Таласа 9-3. В кубі більше забили голов. Как раз таки Талас і... Уже будем так говорить, доигрывать будут эпизоды на определенные. Родос снова пробивал Варіжук, Зелинский сблокировал. Напрочуд, добре насправді сьогодні пішла гра у Таласа. По-справжньому вони як машина сьогодні, не зупинити наче їх, а от у Родоса навпаки. Після 12-ї хвилини щось пішло не так, насправді. Іващик притримує, відпасував на Зеленського. Шклярук. Петренко. Ну, свалюється м'яч з ноги, півтори минути у нас грати. Тючка. Хороша випушка від Олександра, отработав в цьому епізоді. 4-2. Зелинський. Притримав, ну не занадто жорстка передача. Ну, підказував Шклярук, що можна йти і обігрувати всіх, але не знаю, наскільки вийшов це Олександр. Бачу, тут підкатів. Перекусує. Ну, старається завжди Олександр грати до кінця, не зважає на рахунок. І саме так, схоже, отримує задоволення від футбола, коли
на максимум своїх можливостей старається відігравати. І забуває, що вирізав. Очень неплохой мяч забивает Александр Иващик, но видно сразу, как только локоть, будем так говорить, явно стал получше работать, конечно, серьезно ощутилась его игра. Дубуш отыграл на Максимова, Тичина. Ну и мы доигрываем, друзья, 5 секунд. Ну и финальный свисток. Выигрывает 10-3 команда «Талас», и мы ее поздравляем с третьим местом в этом матче.